питання порядку денного, які з'являються через невеликий проміжок часу до батьків. Перехідні положення Податкового кодексу України, що, чесно кажучи, що мені дуже стидно перед своїми колегами, що ми маємо таке відношення, робимо. Можливо, ми зараз це ж так прийдемо по законам, і мають економічний розклад всього того, що ви сказали, доцільність того, що ви сказали, і так далі. А потім поїхали. Одна проблема, ми всі абсолютно члени інших комітетів. У нас переходимо до розгляду даного питання, ми говоримо всього 11 року. Хто є 08А «Свобода» про щодо порядку використання природнього газу? Бо він втратить право на субсидії. При цьому держава втрачає. Ставка вона просто буває державною видобутку газового природнього. Щойно закінчилося дуже важке засідання Комітету Верховної Ради з податкової системи. Розглядалося питання скасування додаткового податку, який називається рента, на видобуток українського природнього газу. Цей податок складає сьогодні 70% з обігу, тобто практично на весь обсяг ціни на український газ ще 70%. Це прямо лягає в ціни на газ для населення. Тобто, насправді, це суттєво збільшує ціни на газ для населення. Ми боролися зараз на цьому податковому комітеті Верховної Ради за те, щоб знизити цей 70-відсотковий податок на газ власного видобутку і поставити його дуже низьким, для того, щоб, по-перше, дати можливість розвиватися нашій українській газовидобувній галузі, що дасть нам можливість створити альтернативу російському газу. А по-друге, якщо це рішення буде прийнято в Верховній Раді, власне, скасування або суттєве зменшення податку на газ вітчизняного видобутку, то це призведе до зниження ціни на газ для населення. А це означає, це і зниження тарифів на тепло і на гарячу воду. От така була сьогодні боротьба на податковому комітеті. Я з великою радістю хочу повідомити вам, що нам вдалося добитися такої проміжної перемоги. Сьогодні більшість депутатів, членів податкового комітету підтримали суттєве зменшення ренти на український природний газ. І навіть проголосували за те, щоб в залі розглянути цей законопроект, який знижує цю ренту, як за основу, так і в цілому. У нас є всі шанси або на цьому тижні, або саме гірший варіант на наступному сесійному тижні проголосувати в залі цей законопроект і зразу ж перейти до того, щоб знизити тарифи на газ для населення, тарифи на тепло і тарифи на гарячу воду. Це така перша проміжна перемога. Депутати вже зрозуміли, що уряд діє абсолютно безглузда, непрофесійно, корумповано. І це призвело до шаленого збільшення тарифів для людей на газ і на тепло. Зараз є шанс цю абсолютну безглуздість припинити і дати людям нормальні тарифи. Шановні колеги, я хотіла би звернути вашу увагу, що зниження ставки рентної плати на видобутий український природний газ – це багатофункціональне завдання. Тому що перше, що стоїть перед нами – це унеможливити Російській Федерації шантажувати нас через постачання природнього газу. Це означає, нам потрібна незалежність в системі постачання газу в Україну. Зниження рентної ставки на газ робить дуже сприятливі інвестиційні умови для вкладання в галузь видобутку газу додаткових фінансових ресурсів. Тобто нам потрібно не давити податками видобуток газу, тоді коли нам потрібно власний газ збільшувати в видобутку, а потрібно навпаки робити максимально пільгові системи для всіх. Тому що головне, ключове, щоб газ був український, його було достатньо для всіх потреб України, і для промисловості, і для населення. Це був невірний крок, коли формували бюджет і шукали гроші, і це очевидно, що шукали гроші, практично прибили нашу газовидобувну галузь. І сьогодні всі процеси, які відбуваються в цій галузі, називаються згортанням бізнесу.
тому що насправді такий обсяг податку, він знищує нашу галузь. І тоді нам доведеться йти і покупати ще додаткові обсяги у не дуже доброго сусіда. Крім того, ви знаєте, що в Автономній Республіці Крим у нас в Чорноморці видобувався певний обсяг газу, він у нас втрачений. Це приблизно 1,6 мільярда. І тому нам треба зараз для газовидобувної галузі максимальний режим сприяння. Тепер наступне. Це безумовно ціна на газ для населення. Ну, хто-небудь сумнівається, що 70% ренти прямо перекладено в ціну на газ для людей. Прямо перекладено. Вона є складовою собівартості і складовою ціни. Це означає, що ми мало того, що сьогодні не маємо можливість індексувати пенсії і заробітні плати, мало того, що ми сьогодні не дотягнулися з субсидіями до кожної людини, мало того, що ми знизили, не ми, а я кажу взагалі, загальна ситуація і люди, які за це відповідають, знизили в 2,6 рази гривню в ціні. Все це призвело до крайнього падіння рівня життя людей. І ми ще кладемо 70% податку на природний газ і, відповідно, ще навантажуємо людей ще раз і ще раз. Тому я думаю, що абсолютно очевидно для всіх, хто професійно до цього ставиться, зниження ренти на газ. Пропонується зараз уніфікована ставка 29 для тривіальних скважин, ну, не особливо глибоких, і 14% для особливо глибоких, глибше 5000 метрів. Це пропозиція, яку даємо ми як автори закону. Але існує ще дві пропозиції. Існує пропозиція уряду, яка говорить, що давайте ми зараз для тих, хто буде вкладати інвестиції, зробимо 29 для неглибинних шахт і 14 для особливо глибинних, а для всіх інших залишимо 70. Тобто і в тому числі для державного видобутку, і те, що перекладається на людей, також залишиться в собівартості і в ціні газу. Дорогі друзі, ну, по-перше, якщо для одних один податок, для других другий податок, в одній і тій самій галузі, це, по суті, створення різниці потенціалів для корупції. Хто буде давати одну ставку, хто буде давати іншу, хто це буде робити. Такий варіант, він, по-перше, не призведе до зниження ціни на газ для населення, якщо залишити такий варіант. А по-друге, нові інвестори, які будуть приходити, будуть мати податкові преференції, а наші рідні державні підприємства, які видобувають газ, будуть знаходитися в системі практично ліквідації, тому що на ринку вони будуть неконкурентними. І є третій варіант. Третій варіант – це ввести для всіх 29% і 14%, але залишити для підприємств спільною діяльністю, залишити 70%. Тобто, такий варіант теж може розглядатися. Я думаю, що зараз нам треба всім колегіально прийняти рішення, яке влаштує всіх. Але коли ми будемо приймати рішення, і, наприклад, для підприємств спільної діяльності будемо залишати 70, то ми мусимо врахувати дві обставини. Перша обставина – це те, про що я вже говорила, що це різне оподаткування для однієї тієї ж діяльності підприємницької. Просто треба це розуміти і знати. А по-друге, у нас є закон України про засади функціонування ринку природного газу. І там статтею 10 передбачено, що всі підприємства, де є 50 або більше відсотків власності держави, там немає факультативу, все віддається імперативно на населення. Тобто тоді ми розуміємо, що якщо ми під спільну діяльність залишаємо 70%, то це теж частково піде на населення, якщо буде виконуватися цей закон про ринок газу. І це також буде для населення дві ціни. Одна 70%, друга 29%. Просто це об'єктивний професійний підхід до цієї ситуації. Уряд говорить про те, що у нас немає в бюджеті грошей для того, щоб зняти ренту. Це не відповідає дійсності. Не відповідає дійсності, тому що, по-перше, уряд планував, якщо ви пам'ятаєте, це була публічна інформація, видати субсидії 14 мільйонам родин. Можна підняти всі заяви, подивитися. І на субсидії було закладено 23 мільярди гривень. На сьогоднішній день навіть близько 14 мільйонам родин не видані ці субсидії. Видано всього мільйон з чимось невеличким родин –
Да, і це означає, що з 23 мільярдів у нас використана тільки дуже невеличка частина. І взагалі, якщо ми знизимо ціну на газ для людей, нам не треба буде 80% населення України виплачувати субсидії, що само по собі є безумством реальним. Тому у нас є ці гроші, це перша складова грошей, і є друга складова грошей. Тому що коли ми знизимо ціну на газ, нам просто не треба буде платити субсидії великій кількості людей. Тобто, з одного боку, у нас є економія, навіть якщо виплачувати тим, кому уряд виплачує, тому що не дотягнули і не видали субсидії. А з іншого боку, у нас самі субсидії зменшаться, якщо буде нижча ціна на газ. Наша пропозиція, на мій погляд, є логічною. Нам потрібно не шокову терапію зараз проводити, а поставити незбиткову ціну на український газ, я підкреслюю, незбиткову, для «Укргазвидобування», для НАК «Нафтогазу», для країни. Незбиткову, і це означає, що ми можемо поступово разом з підвищенням пенсії заробітних плат підніматися до ціни парітетної з імпортованою. В чому ще є неправедність сьогоднішньої політики по тарифам? Неправедність в тому, що меморандум Міжнародного валютного фонду закладає перехід для населення на паритетні з імпортними ціни з 1 квітня 2017 року. Це пряма норма меморандуму з Міжнародним валютним фондом. А нам запропонували, як країні, для населення перейти на паритетні ціни вже з 1 квітня 2015 року. Тобто ми самі себе загнали в глухий кут. Люди не готові до такої ціни, і у нас існує фінансовий провал. Тому розглянути я просила би, безумовно, наш законопроект, де для всіх, хто працює на ринку газу, абсолютно однаковий податок, як передбачено статтею 106 Конституції України. Якщо спільна діяльність десь є незаконною, або там, як кажуть, є корупція, або ще щось, у уряду є прекрасний інструмент припинити цю спільну діяльність просто. І забрати ліцензію, або забрати дозвіл, або розторгнути угоду, компенсувавши, безумовно, там деякі мінімальні втрати на обладнання. Ну є й другий варіант. Якщо вся команда комітету і вся команда коаліції і не коаліції, тому що це питання стосується абсолютно всіх депутатів, якщо погодиться залишити для спільної діяльності 70%, а я просто говорила про це з фракцією Блоку Петра Порошенка і з Народним фронтом, і вони наполягають, щоб залишилось 70% на спільну діяльність. Якщо буде таке рішення прийнято як компромісне, то треба просто знати, що перекоситься все податкове поле, що перекоситься всі тарифи на газ для населення. Нам треба просто усвідомлене рішення прийняти. Але за будь-яких обставин, якщо ми хоча б частину знизимо ренти, хоча б для державних підприємств, хоча б для нових інвесторів, я не знаю ще для кого, це не буде логічним, але це хоч якийсь крок буде вперед до того, щоб ми щось зробили. Я боюсь, що ми зараз можемо прийняти логічне рішення для всіх однакову ставку, але в залі це підтримки не знайде. Тому давайте підійдемо до цього виважено, мудро і просто приймемо те рішення, яке пройде в залі.